Наступна героїня цього серіалу теж ваша улюблена. І так, увага на екран. Дякую, що ви не байдужі до моєї героїні. Дякую вам, що ви не байдужі до наших героїв серіалу і до нашої школи. Дякую, вас тобі. Скажи, будь ласка, що потрібно робити для того, щоб бути популярною такою актрисою, як ти? По-перше, потрібно працювати над собою кожен день. Потрібно читати багато літератури і, я думаю, займатися акторською майстерністю. В першу чергу, так. А що для цього потрібно робити, аби вступити в театральне? О, в мене таке питання. А хто з вас вже мріє стати актором? Майже півзалу. Хто майже півзалу, так. Так, отже, по-перше, вам потрібно здати ЗНО. Я хочу побажати вам великої вдачі, хто його здає в цьому році. Бажаю вам вдачі. По-друге, вам треба підготувати український монолог, прозу, байку, вірш, танець і пісню. Ось так. І співати потрібно. І співати теж потрібно. Покажеш клас? Ай, покажу. Я з цією піснею виступала на другому курсі. Це один в каної човен. Може, рівно, то...
Ти кажеш,